От. Ну, коли народився батько твій і коли помер, ти не знаєш, да? Що з ним там сталося? Ну, батько народився. Батько мати вони, по-моєму, з одного року. 21-й рік десь, мабуть. Що батько, може батько 20-го року. Ну, по-моєму, вони одногодки. От. Так, а помер, там невідомо. А помер він в Ленінграді. От, і помер десь, не знаю, в 70-х роках, по-моєму. Десь 70-й рік, 75-й рік, отак десь помер. От, і помер, по-моєму, він від... Ну, в общем, хворів, а він запив потім. От, по-моєму, жінка його померла раніше, чи я не знаю, що це. Десь він оце помер, ну, років 50 йому було десь, може 52-3, не знаю, так десь він помер. От, тому що я коли в Афганістан оформлявся, то там же ж в анкеті, там тоді писали все до 7 коліна, як кажуть, хто де був чи не був, провіряли ж. То я писав там, що не маю відомості, оскільки я не жив з ним, але я, так сказати, говорив, що він похований в Ленінграді. Десь помер і похований в Ленінграді. Так, а оця нова дружина його була там молодшою за нього, да, там, мабуть? Чи непонятно, скільки там їх було? Ну, факт в тому, що оці діти їхні, вони майже однолітки з тобою, да? Рік там чи 1,5 різниці, да, одразу? Ну, один, тобто, самий старший. Ти коли народився, то батько ще був тут? Чи вже там десь воював? Там десь був? Знаєш, коли я народився? На межі 41-го і 42-го року. А де були тоді ми всі на Полтавщині? Де? Це я в окупації. В окупації. Ага, отож. Тобто це всі були під німцями? Під німцями були, все. А батько пішов до війни в армію. Його призвали в армію ще до війни. Ну, до війни це ж не до 39-го, це 40-й рік, ну, да? Десь, мабуть, там, я не знаю, де він всі. Чи навіть 41-й? Може, 41-й. У нас Друга світова в 39-му почалася, а Велика Вітчизняна коли почалася? Та ну, Велика Вітчизняна, 22 іюня. Ну, тобто це він пішов в армію десь навесні 41-го року, щоб встигнути тебе зробити. Якщо ти з 41 по 42 народився, щоб встигнути тебе зробити, то він десь весною пішов в армію, значить, 41-го. Літом почалася 41-го війна. Тоді ж служилось, по-моєму, 3. Не знаю, може він раніше пішов, а потім якось... Просто приїхав. Не знаю. От, не знаю. Ну, а з цими дітьми все понятно, що Валерій, Олександр і третій невідомий. Як його там звати, і про сім'ї їх нічого не відомо. Оці, які з Петербургу. Це його сім'я, батько. Олександр, там бабушка Тома хотіла там з ними зв'язок наладити, але вони не людські. Їх же там виховала мати в такому, що моя мати це шантажистка, там, і то, хоча ми висилали фотографії, там, і то все проче. Ну, вони подумали, що то я від них хочу. Понимаєш? І вони, не вони, а Саша, по-моєму, Різк, він був, по-моєму, морський лікар. От, Саша сказав, що ти от шантажист, і ти все. Ну, я не дуже писав, Тамара все писала, я не писав, бабушка писала там що. Ну і скільки їм років навіть невідомо, там, наскільки вони старші вас, там, ну, молодші. Ну, вони там сразу 3 погодки, раз, два, 3, сразу. Ага. От. Якщо там 42-й рік, 43-й, 45-й, там всі вони. Ну, з ними все понятно. А з цими родичами по батькові, які його батькові, брати, сестри, там оцього діда Дмитра Івановича. Ну так діда Дмитра Івановича. Діти інші. Ну, тітка Наталка. Ви з ними підтримували зв'язок? Саме більше я з тіткою Наталкою. Це його дочка. Тітка Наталка і дядько Іван, син. Це такі 2 основних, яким я підтримував. Наталки дітей не було ж, правильно? Наталки не було дітей. От. Вона взагалі наскільки була? Старша, молодша твого батька? Чи ти вже не... Ні, вона була ще старша. По-моєму, старша вона була. От. Ну, значить, це була Наталка і Ганна. Це 2 сестри. От. І Іван, Михайло, Захарко і Семен. Да. 4 сини. Все правильно. 4 Ти сини. диви, пам'ятаєш?
От. Ну я нікого з них не знаю. Значить, знаю, що Микола Семенович Литвин, це я його знаю. От, ми з ним зустрічалися. От, він порубкував і що так сказати при моїй молодості, я був малий. От він старший мене. Не знаю, років на 10, може, старший був. От, Захарко, мабуть, не вернувся з війни. І Семен, не знаю. І, по-моєму, Захарко ще розійшовся з жінкою. Так Марія Захарчиха так її називали, поки вона й не померла, Захарчиха. У нас в селі всіх жінок називали по імені чоловіка. От Захарка чоловік, вона Захарчиха. Тимофій чоловік, вона Тимофіїха. От, Грицько чоловік, Грициха. Отак всіх жінок називали, да, Марія Грициха, все. Всім ясно, що ніякої фамілії там, ніде нічого. Все ясно. Тобто, виходить, а батько твій, він так воєнним і залишався, так? Да? Да. От, а ця от Наталя Литвин, Наталя, вона була саме старша з них, чи я не знаю. Ну, в общем, вона старуха була. Я з нею пару разів до неї. Хто вона була? Ну, стара, саме старша з них, по-моєму, була. От, я пару разів по дитинстві, що вона жила, це Марківка, і там за Марківкою ще була. Ой, забув вже, як село називалось. Вона там жила. В неї дочка Наташа. Ну, в общем, в стороні Марківки тільки за нею. Так, далі туди. От. От. І вона там ото жила. То я пару разів в дитинстві, як було мені там 10-12 років, десь я бачився з нею. А так я з її, це моя двоюрідна сестра Наташа, з її дочкою, вона приходила. З чиєю дочкою? Ганни. А, то ми ж зараз за Наташу. Литвин. За сестру. Чи за кого ми зараз говоримо? Ну, я не знаю, за сестру ж Наташа. Я питаю за Наталію Дмитрівну. Литвин. А ти, мабуть, кажеш за Наталю, яка Ганнина дочка була Литвин, да? Тільки вона ж не Литвин була. Ну, що-то Наташа, Наталя Дмитрівна Литвин. Наталя Дмитрівна Литвин, вона вже потім Логвин. Я вже не пам'ятаю, вона була Логвин. Я не пам'ятаю, що вже Литвин. Так, давай з самого початку. Та я не Ота, знаю. хто жив за Марківкою. Вона хто тобі була, тітка чи Сестра двоюрідна. Вона була дочка Івана, Дмитра Івановича. Значить, це стара стара Наталя Литвин. Вона потім стала Логвин, чи не вона? Ні, я не знаю, я з нею зустрічався десь в дитинстві, і що я її не пам'ятаю, хто вона Так, така. і вона жила за Марківкою, Так, правильно? десь там вже мало. Да. За Марківкою, я зараз навіть подивлюся, що там. Трояни якісь? Троянівська там була, Троянівка, ну, по-моєму, на другій стороні. Свічка Рева якась? Не знаю. Там є Чумаки, Джибанівка, Ні. Попове, Сулими, Ну, в общем, Козуби, Та ні, ну рядом з Марківкою, там Пам'ятаєш, щось тільки таке? в другій стороні. Шапки. Троянівка сюди на південь, а то вона на північ. Десь, по-моєму, так. На півночі Марківки. Шамраївка он є, Попове. Може, Попове. Ну, в общем, я подивлюся на старі трьохверстовці, у мене є там викачані всі ці карти. Ну, воно ж там. Ще тих років, які не радянські, а ще, ну... Ти розумієш, там же часто називалися в той час, не обов'язково воно повинно бути на карті. От, Тоді навіть хутір хутори там, були. Хутір чи район такий. На трьохверстовці навіть хутори були. Ну, Вони там все показали. Ну, в общем, ти її там раз бачив і все, і вона була... Ну, може, не раз бачив, але я бачив її в дитинстві, як не пам'ятаю. 10 років мені. Ну, вона там було була без дітей, без нікого. Ну, от вона жила. Вона жила... Ні, вона жила з дочкою Наташею. У неї була дочка Наташа. В Наташі? Ну, Ганни. Та ми ж поки що про Наташу кажемо. Та ні, ладно, я про Ти ж кажеш, що вона дочка Дмитра Івановича. От Та ми це ж... тітка Наталка, яка от жила з дядьком Федором. Що ти... Так, давай по порядку. Бо я не розібрався. За Марківкою жила... Жила тітка- сама старша сестра Ганна. Ага. А Наташа, тітка Наталка моя, Наташа, от Логвин, вона жила тут з дідом. Я не знаю, де вона раніше була. А, оця от сама старша його дочка, вона з дідом жила, правильно? Сама старша дочка Дмитра Ганна, Івановича. саме старша дочка Ганна. Я А, говорю, вона сама жила старша Ганна. За Марківкою. Все. І в неї була дочка Наташа. Хорошо. Значить, Ганна жила за Марківкою. Одна жила. В неї була, вона одна жила без чоловіка. Да. І В неї вона була дочка Наташа. дочка Наталка. І батьківна, я, коли непонятно. ще жив у діда Дмитра, Наталка вже була
зросла, ну, може, скільки зросла, буде 15-20 там років може бути, що вона приходила до діда Дмитра, і ми з нею це все спілкувалися, там вона зі мною гралася і так далі. Угу. Це одна. Прізвище там непонятно, Литвин та й Литвин. Не знаю, я прізвище, вона вже не Литвин, звісно, вже ж була. Вона ж була замужем, дочка була, значить вона вже була замужем, а як, хто там, не знаю. Ну, а була ще Наташа, яка тітка твоя була. Так і то тітка, ну ти ж... Ні, то сестра. Так, чия сестра? Твоя. Наташа оця. Наташа, Яка? це твоюродна сестра. Да, я ж кажу, Ганна, да. тітка Ганна, Ганна, да, тітка. тітка Наталка. То я Оце. ж кажу, що от була ще тітка Наталка. Тітка Наталка, вона От жила, вона жила тут, де? жила у діда. Я не знаю, де вона раніше жила. Ну, коли ми від діда виїхали, Вона ще там не жила. то вона десь появилася, жила у діда. Угу. От. Дядько Федір прийшов. Чи вона і раніше в діда жила, я не знаю. Тому що дядько Федір, коли прийшов з війни, то ми були в діда Дмитра. Дядько Федір це її чоловік? Так, да. Угу. Логвин Федір. Він прийшов з війни, то я ще був у діда Дмитра. І він прийшов до діда Дмитра. І я ото розбирали ці железки, якісь блискучі железки. А дітей в них не було. Дітей не було у них. Угу. І потім вони жили в діда, потім вони купили хатку одну десь, потім купили другу, і потім вже в Біликах вони кінчали життя в Біликах. От. Я з ними підтримував все время відносини. І ми їздили туди із дітьми до них, там же Ворскла, відпочивали літо. От. У тітки Наталки, дядька Федора, в Біликах. Там хороші місця. Угу. От. І А Федіра цього. По батькові там теж ніхто не пам'ятає, як там його було. не пам'ятав, не знаю. По-моєму, Андрійович. Угу. По-моєму, Андрійович, а може і ні. По-моєму, Андрійович. І вони були така пара, тітка Наталка була така, як твоя Вероніка, а дядько Федір Такий, як я. ну такий. Ну вона, так сказати, вила вировки, як мати казала, із дядька Федора. Так. Хведька, Так, а він... хведька туди, хведька сюди. Вони сільським господарством займалися, да? Потім після війни. Там в селі жили собі, там обробляли землю. Коли там. тут жили в Дрижині у діда Дмитра, то вони були в селі, робили там що. А потім дядько Федір в лісництві робив, коли вони купили там десь от, хатку. А тітка Наталка, по-моєму, вже потім більше ніде не робила. От. А Ганна непонятно, чим з Наталкою, своєю дочкою займалася, да? Ну, в селі чим займалися? Чи там жила там сама і поралася, щоб якось Ну, в себе... селі, в колгоспі всі робили в колгоспі за трудодні. Ти знаєш, що таке трудодень? Ну, Не знаєш. слава Богу, ні. Вийшов на роботу, пропрацював до 7-го поту, от цілий день, а ти сказали, паличку поставили. Один трудодень ти заробив. І потім в кінці року давали тобі на трудодні якусь там зарплату. Давали на трудодень, може, там по 200 грам зерна. Гроші не давали ж тоді зовсім, ото може ще зерна якось і не саме. Тоді в кінці року урожайного, коли зібрали урожай, да, там? Та я не знаю, в кінці року чи врожай, ну врожай же, мабуть, осінню чи вже. От. Так що то гроші не платили, давали натуроплату його то. От, і жили, якби не своє господарство, то померли б всі з голоду. Це ж в 47-му році був голод такий же, як і, ну, може, не такий, звісно, як в 33-му. Ну, дуже великий. Радгосп, тоді було радянське господарство і колективне господарство. Ну, Радгосп це був, так сказати, держава його підтримувала якимось чином. Я не знаю, що це. Ну, це більше як промисловий якийсь там напрямок. Радгосп. Хоча теж і сіяли, і хліб, по-моєму, там і все робили. То це Радгосп так і називав. Я не знаю, який населений пункт був, але так і називалося. Радгосп. Ну, він же був... За Марківкою, Дрижина, Марківка і там далі був Радгосп. Він же був між селами зазвичай, то він зазвичай... Ну, от ми коли проєктуємо, ми там бувший колгосп, це там десь між селами, і там всі села якось приймали участь. Там. Він між трьох селах сіл знаходився, і всіх трьох сел його там ходили і обробляли. Коли було злиття, так називалося, злиття колгоспів, велике. А був колгосп маленький, колгосп село і колгосп, колективне господарство цього села.
Там буквально там 1000 гектар чи 500 гектар було землі і все. А тоді вже почались з'єднання цих колгоспів у великі колгоспи. Тоді був центральний населений пункт, де була, так сказати, контора. От, і 2-3 села рядом, які входили в цей колгосп. І потім обробляли. Ну, так, отак і то. Ну, на наших спеціалізувалися на буряках, цукрові буряки. Хоча було все по чуть-чуть там, а основним це було цукрові буряки. Ну, мабуть, же ж заводи старі якісь позалишалися. Чого? Заводи, мабуть, якісь по цукрові позалишалися ще з царської Росії, правда? Ну, заводи, от був у Біликах завод цукровий. І всі буряки ми вивозили в Білики. Це було скільки там, 12 кілометрів від Рижини, по-моєму, Білики. От там цукровий завод громади був. Там завод він працював на цих буряках цілий рік. Завезли от з осені буряки, і вони мерзнуть там під снігом, під дощом, і до нових урожаїв, до нового урожаю він працює. Може, не зовсім, звісно, до нового урожаю, але цілу зиму і весну, і літо працює. Цукрові заводи. Так, ну з цими двома зрозуміло, що по Семену. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайку, залишайте коментар та підписуйтесь на цей канал. Але лише у тому випадку, якщо це відео вам сподобалось і ви хочете переглядати подібні відео в подальшому. До нових зустрічей!